Днями свідоцтво про державну реєстрацію та свій порядковий номер виборчого округу отримали окружна виборча комісія та виборчий округ у місті Бердичів. Комісія координуватиме діяльність 158 виборчих дільниць, 40 з яких знаходитимуться у Бердичеві, 58 у Бердичівському районі, 60 у Чудневі та у Чуднівському районі. Наша комісія займається формуванням дільничних комісій у Бердичеві, Бердичівському районі, Чуднові і Чуднівський район. Всі питання про формування дільничних комісій, можуть люди звертатися до нас, ми будемо роз'ясняти. У нас будуть навіть у вихідні дні чергувати члени комісії. З 18 членів комісії, які представляють блок Юлії Тимошенко, партію регіонів, Народний Союз «Наша Україна», комуністичну та соціалістичну партії, на перше засідання ОВК з'явилися 13. Вони й розглянули ряд організаційних питань. Вчора було, це всі члени присутні прийняли присягу про те, що вони будуть виконувати свої обов'язки чесно, прозоро, добросовісно. Перше було, що нам потрібно було обов'язково прийняти постанови, хто на платній основі буде, хто режими роботи, графіки чергувань. Далі у нас ми зразу прийняли постанови вже і за залучення спеціалістів. Ось ми вже спеціаліст-експерт, бачите, от у нас вже сидить він, Володимир Іванович Скрипник, він вже працює. У нас вже є по Бердичеву межі, нам надали, де яка буде розміщена дільничка, які вулиці куди входять, в яку дільничку, і люди можуть узнавати вже, де вони будуть проходити вибори і як воно буде це робитися. За словами Ніни Ковальчук, для продуктивної роботи комісія забезпечена засобами зв'язку, комп'ютерною технікою та іншим необхідним обладнанням. Єдиний недолік – малий досвід роботи у виборчій діяльності більшої частини членів комісії. Керівництво партії оновило склад своїх представників. Та не дивлячись на певні труднощі, впевнена Ніна Юрівна, вибори вони проведуть успішно.